Києво-Могилянська академія має сьогодні такий скарб, як наукова бібліотека Омеляна Прицяка. Це велике щастя і великий здобуток української гуманітарної науки. Тому що ми говоримо про видатного сходознавця, орієнталіста, науковця світового рівня, який впродовж майже 20 років очолював Гарвардський інститут українських студій і, власне, був його одним із організаторів. Збирав на це кошти, і силою громади була така інституція заснована. Він від 68-го до 89-го року очолював як директор. Омелян Прицяк – член багатьох академій національних світу, почесний професор наук МА і почесний професор багатьох університетів. Дійсний член Академії наук України в пізнішому часі, вже в часи незалежності, і так далі, так далі. Всіх його титулів просто важко перелічити. Але справа не тільки в титулах, і не стільки в титулах, скільки в науковому самопосвяченні людини, яка все своє життя поклала на вивчення історії, культури Центрально-Східної Європи і Руси, України в зв'язку з таким материком, як тюркомовний Схід. Безліч праць засвідчують надзвичайну широту його інтересів. Але тепер що ми маємо у підсумку, крім його власного доробку, який надзвичайно важливий, фундаментальний, без якого не може рухатися орієнталістська думка і українська історіософська думка далі, без цього матеріалу. Надзвичайно важливо те, що ми маємо унікальний випадок такого бібліофіла, енциклопедиста, вченого, який мав змогу і любов і зібрав тематичну колекцію. Отже, те, що є в цих наших тепер стінах і передане як спадок Омеляном Прицяком, його жінкою до Києво-Могилянської академії, це є вибране з вибраного, бо в світі, ну, орієнталістика, уявити собі, це величезна бібліотека, невимірна. Але те, що стосується України, те, що стосується цього регіону, от із цього всього океану взяти і вибрати те, що є надзвичайно важливим, ті наукові позиції в багатьох мовах – англійський, німецький, французький, польський – те вибрати і сконцентрувати як неодмінне, тут уже доводиться говорити не тільки про гарвардський метр, це метафоричне визначення, що для того, щоб стати вченим, треба у своїй галузі прочитати так званий гарвардський метр, себто обов'язкових методологічних позицій, а й своєрідний гарвардський кілометр. Але стосовно України, і очевидно, це неможливо спохопити одразу, та й не потрібно. Головне, що цей скарб тепер є в Україні, в Києво-Могилянській академії. Він доступний всім, хто цікавиться проблематикою степу України, Близького Сходу, тюркомовного виміру, Криму, кримсько-татарського питання, султанату, оцих всіх проблем, в яких ми по досі блукаємо, і, очевидно, будемо так. Так і буде, бо історія, вона формується навіть після свого завершення в нашому уявленні і в наших розмислах. І науково-об'єктивному формуванню цієї картини оце все неодмінно слугує. Без цього матеріалу сьогодні не можна писати серйозних праць, серйозних досліджень. Звісно, поодинокі якісь позиції, які зберігаються в цих кабінетах, можна було би знайти десь у Варшавському університеті, в Вернадській бібліотеці нашій, в бібліотеці Конгресу США, очевидно. Ось. Але вони зібрані тут разом. Можна прийти і вивчити питання, дослідити. На посаді директора наукового інституту Омельян Йосипович виступає і ще надзвичайно своїй вдалій якості. Це в якості наукового керівника, майбутніх наукових дослідників в галузі, в першу чергу, української історії.
Серед його науковців є такі імена, які сьогодні вже складають честь і велику цікаву сторінку української історії, як Сисин, як Грабович, як Магочі, як Когут. Тобто це нова плеяда українських дослідників і науковців, які сьогодні представляють українську науку за кордоном і разом з тим, які на сьогоднішній день є уже своїм авторитетами в українській науці. В 1989 році Омельян Йосипович переходить уже в новий статус для себе – статус пенсіонера. Полишаючи директорство Українським науковим інститутом Гарвардського університету, Омельян Йосипович, звичайно, знаючи його натуру, він не міг полишити просто заняття наукою і тим, що відбувалося уже і на Україні. Він приймає для себе рішення після запрошення його президентом Академії наук України Борисом Патоном приїхати в Україну і почати або фактично відродити якісь ті наукові проекти чи ті наукові справи, в яких він брав свій час участь перед тим, як покинути Україну під час Другої світової війни. І тим самим ми завдячуємо, в першу чергу, великій активності і діяльності Омельяна Йосиповича постанням трьох наукових справ, які діють по сьогоднішній день. Мова, в першу чергу, йде про відновлення роботи, а фактично це і відтворення, відродження Інституту сходознавства при Академії наук, в межах, в рамках Академії наук, який носить сьогодні ім'я Агатангела Кримського, вчителя Омельяна Йосиповича. Тобто перша справа, яку фактично в 1991 році Омельян Йосипович почав виконувати в Україні після повернення в Україну, це було заснування, власне, Інституту сходознавства. Другою справою, яка, мабуть, не менш є значимою для української науки, це участь Омельяна Йосиповича у заснуванні Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського, так само в рамках Національної академії наук України. І третя справа, яка йому надзвичайно була так само близькою, і він вважав надзвичайно потрібною для української науки, це справа, яка вже торкалася викладацької роботи і внеску Омельяна Йосиповича в структуру університетської освіти нашої держави. Він засновує кафедру історіософії на історичному факультеті Національного університету імені Тараса Шевченка. Таким чином, можна сказати абсолютно з повним правом, що ті плани, які ставив перед собою Омельян Йосипович, повертаючись на Україну, вони йому вдалися і вони продовжують сьогодні далі розвиватися. До останньої можливості працювати в Україні Омельян Йосипович залишався в Україні. Але, на превеликий жаль, здоров'я було не настільки міцним для того, щоб не повертатися чи не звертатися до лікарів. Омельян Йосипович змушений був повернутися знову в Сполучені Штати Америки. Це було пов'язано в першу чергу з його станом здоров'я. Проте до кінця своїх днів, до 2006 року, Омельян Йосипович продовжував і далі не просто цікавитися розвитком науки саме в Україні, а він брав безпосередню свою участь і в різних наукових справах. Це його участь в конференціях, це його участь у виданнях, наукових виданнях, це його участь як опонента дисертації по захисту кандидатських, докторських дисертацій, це його участь в рецензуванні і опонуванні різних наукових проєктів, видань, монографій і статей. Буквально до останнього дня Омельян Йосипович писав наукові праці. І в меморіальному кабінеті доказів цих є велика кількість. Колекція